На новий вхід в Одеський зоопарк та озеро Фламінго потрібно ще 40 мільйонів гривень. Управління капбудівництва Одеської міськради просить додаткового фінансування. За словами заступника начальника управління Ольги Буц, на початку року роботи над вхідною групою в зоопарк з боку Преображенського парку велися за одним проектом. Планувалася сама вхідна група, паркани і технологічний проїзд. Витратити мали 12 мільйонів, однак згодом внесли корективи. Вирішили розмістити дитячі та спортивні майданчики, а також зробити водойму на території зоопарку для фламінго. Водночас проєктувальники зіткнулися з тим, що у зоопарку практично немає каналізаційних мереж, тому проєкт хочуть скоригувати.